Оксана Чепурна юною дівчиною приїхала з Донецька до Львова. 50 років пропрацювала на фабриці кахлевих печей. Тут виробляли пресований та кривуватий радянський кахель. Та коли підприємство збанкрутувало, вона купила частину рідної фабрики. І тепер Чепурна відроджує традиційне кахлярство і виготовляє унікальну дизайнерську керамічну плитку. Жінка розробила нові моделі, форми, кольори та візерунки. Кахель її виробництва виглядає немов раритетний. Ним прикрашені печі та каміни по всій Європі. Коли твоя професія – акт любові, а не шлюб з розрахунком, то все вдається.